постійно плакала, постійно ридала, не хотіла нічого робити. Був розпач, байдужість, злість. Такі емоції довелося пережити Ірині Малаховій, коли дізналась про загибель на фронті свого чоловіка Віталія. Жінка розповідає, за півроку наважилася звернутися за допомогою та подала заявку на участь в проєкті «Коханий, я живу». З першої зустрічі відчула полегшення. Особливо допомогли практичні завдання, які давала психолог. Написання листа чоловіку – це дуже така класна техніка. Після неї я якось вже відчула себе більш-менш живою. Вже якісь появились якісь плани, щось мене вже цікавить, вже якась байдужість пройшла і хочеться жити далі і нести пам'ять про свого чоловіка. Чоловік Ірини Малахової пішов на війну добровольцем у квітні минулого року, розповідає жінка. Не дожив до 45-річчя, загинув 26 жовтня, а день народження у нього 2 листопада. Ізюм, цей Балаклії, вони їх звільняли. І так перейшли на Донецьку область. І там вже на Донецькій області він загинув від мінометного обстрілу. Марія Долгополова дізналась про проєкт від знайомих. Жінка розповідає, її коханий Артем Вербовський загинув торік, 15 квітня, під час оборони Маріуполя. Перші місяці після того, як ми дізналися про гибель, ми ще сподівалися на полон, на те, що він десь сильно поранений, тож я його шукала. І перші півроку пройшли в стані шоку для мене. Підтвердили загибель чоловіка його побратими, які повернулись з полону, розповідає Марія Долгополова. Жінка каже, повне усвідомлення втрати прийшло лише за рік. Це був вже квітень цього року, і якраз через тиждень стартував проєкт. Після першої зустрічі мені було надзвичайно важко зібрати свої сили докупи і прийти на другу зустріч. Жінка каже, після участі в проєкті з психологічної підтримки з'явилось бажання планувати майбутнє. Зустрічі з учасницями влаштовували щотижня. Першу частину приділяли закритим психологічним бесідам, на другій виконували завдання, спрямовані на відновлення. Коли ми були на занятті з йогою, то це дуже така цікава зустріч, фіксація на моменті. Тому що жінки, вони дуже розгублені в своїх думках. Іноді не можеш зібратися. Нині триває набір до другої групи проєкту «Коханий, я живу», розповідає його організаторка Ярина Геращенко. За її словами, планують набрати 6-8 учасниць. Психолог може працювати і приділити усім увагу, адже це важливо насправді, щоб кожна могла виговоритись. А часовий, як то кажуть, таймінг, він не завжди дає можливість, наприклад, якщо там 12 людей в групі, ну це важко. Безоплатно взяти участь в проєкті можна, заповнивши анкету, яка розміщена в соцмережах. Набір триватиме до 10 липня, каже Ярина Геращенко. Карина Галунова, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.